круті спуски та погана видимість на цій ділянці дороги забрали вже немало життів. Саме тому, що минулого року тут стартували роботи із реконструкції автошляху Н-03. На автомобільній дорозі Н-03 з 269 по 275 кілометр було розпочато ще в 2018 році. Цього року планується здача об'єкта. Минулого року підрядник виконав робіт на майже 95 мільйонів гривень. Цьогоріч розпорядженням Кабінету міністрів передбачено 124 мільйони гривень. До містка через річку Мукша вже укладено шар дорожнього покриття. Тут працюють катки та інша техніка. Роботам трохи заважає дощова погода, каже підрядник. Дорожники поряд з основною роботою допомагають ще й жителям, які живуть у низині, ліквідовувати наслідки стихії. Проте на графіки ремонту це не впливає. Оцепані ґрунти, поширення зроблено, постелений нижній шар, середній шар. І зараз йде устройство верхнього шару. За проектом на ділянці передбачені бар'єрні огорожі на крутих спусках та нові дорожні знаки. А ще в темну пору доби на трасі світитимуть ліхтарі. Роздільна огорожа передбачена по всій території аварійної ділянки, а це 5,5 кілометрів. Також тут будуть монтувати і освітлення. Дорожники планують завершити роботи вже цього року, і цьому, кажуть, не завадять навіть проливні дощі. Тетяна Москальчук, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.